16-річна дівчина-красуня з Ужгорода потребує підтримки. Анастасія Кузьов в серпні закінчила лікування лімфоми Ходжкіна, але, на жаль, у Анастасії стався рецидив. Зазначимо, що лімфома Ходжкіна належить до злоякісних пухлин лімфатичної системи. Дівчина наразі знаходиться на лікуванні у Мукачеві, в обласній дитячій лікарні, в онкогематологічному відділенні. Анастасія мужньо бореться з хворобою, спільними зусиллями все вдасться. На екрані ви бачите картку мами Анастасії, Кузьо Ірини Миколаївни. Закликаємо всіх допомогти.